Народовбивця Святая Москва. Гляньмо. Камеру дивіться, то не треба дивитися камеру. Чого? Пропаганда, якщо дивитися камеру. Відкрий на повністю двері, так і ти відкрий. Іди сюди. А? Іди сюди. Ох, фіга собі вогонь, горить, ти що? О, ти ж менших, так? Не збільшує, да? Іди туди, пройдися, пішли, щоб побачити, який котел здоровий. Що? Іди туди. Стань на дистану, щоб було, що було воно, яке воно високе. Просто проведи так. Все, Вові. Хорош наш ти цієї Thank you.
там звук потім монтуєшся, чи зразу? Зразу ловить. Зразу? Можеш спочатку зразу не говорити. А якщо так вас знімаєш і не говорить, нічого, то нічого, нічого, так? Да? Нічого. Це вже друге місце відходу шпону. Тоже. Файно, розумію, приставочок, таке цивове. Ти що? Краса. Краса, правда? Угу. Що файно, то файно. Наші є кочегарські труби. Зараз побачимо, чи льод треба стілити. О, вже льодок, все. Що, вже нема, так? Так. Вже, о, бач, геть вже. Да, все. Весна прийшла. О, вже. Що, все, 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 все. Бачиш, геть вже. Я ще думав пойти походити, хрену там вже. Та все, вже, мабуть, сок. Мабуть, вже сок березовий тече. Може вже й тече. Правда? Може вже й тече. Шкода, що вже бачиш ціло, геть, ціло все. Ну, шкода. Чим на дворі тепліше, тим для кочегара легше. Так. Да. Але вже все одно цього. Все одно вже не те. Пішли, пійдемо. Чуєш, йдемо ще з тої сторони зайдемо.
Айка. Айка, хорошая Айка. Сирка. Thank you.
Включи вентилятора. Вентилятора? Глянем, я думаю.
автоматика. Автоматика, кнопку нажав і спина мокра. Так, ово видно автоматика. Автоматична загрузка, автоматичне все. Я чисто для себе.